Топ камінів з незвичним дизайном, знайдених на просторах інтернету. Металевий мінімалізм. Камін з надзвичайно брутальною естетикою, мінімум прикрас, максимум функціональності. Нагадує сучасний індастріал арт. Драконяче полум'я. Казковий камін, що перетворює будь-яку кімнату на фентезійний замок. Магічна аура та тепло дракона забезпечено. Стімпанковий витвір. Ця піч наче з фантастичних романів Жюля Верна. Ідеальний вибір для любителів ретрофутуристики. Ну і завершує наш топ обличчя полум'я. Камін у формі міфічної голови, який ніби вдихає життя в приміщення. Тепло з відтінком маленької театральності.